Літо майже вступило в свої права, тому багато хто мріє про заслужений відпочинок, не виключення і криворізькі школярі. Як будуть оздоровлюватися діти, поговоримо в прямому ефірі програми «Ракурс». Радий бачити наших гостей. Це Анатолій Макаренко, голова Криворізької міської профспілки металургів і гірників України, та Ольга Смирнова, головний бухгалтер первинної організації ПМГУ ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». Шановні, доброго вечора. Отже, яка в цьому році ситуація з оздоровленням дітей і робітників? Добрий вечір. Ну, будемо так говорити, що на підприємстві гірничо-металургійного комплексу нашого міста буде працювати 12 оздоровчих таборів. Вони знаходяться на березі Чорного та Азовських морів. Всі. І 5 оздоровчих таборів – це, які належать сьогодні підприємствам. І інші – це укладені договори на оздоровлення дітей іншими підприємствами, які не зможуть просто мати таких. Всі оздоровчі сезон, він почнеться 3 числа червня місяця, це буде перший заїзд, і закінчиться всі ці 4 заїзди, які будуть на протязі 3 місяців майже працювати, закінчиться вони 28 серпня в цьому році. Потім буде підведення підсумків. Ну, характерно тим, що всі наші оздоровчі табори будуть працювати 4 зміни по 18 днів. І вартість кожної путівки, будемо так говорити, від 3 тисяч до 8 тисяч. Це знову укладені договори по Миколаєву, оздоровчий табір «Жемчужина». А наші, і будемо так, табори будуть працювати 6300, будемо така повна вартість. Але профспілкові комітети будуть видавати за 10%. Ну, приєм таким виключенням є Південно-гірничий збагачений комбінат, де буде оплачувати тільки 300 гривень. Ну, а будемо говорити по «АрселорМіттал», то скаже колега. Пані Ольга, вам слово. Ну, наше предприятие уделяет большое внимание оздоровлению работников предприятия и членов их семей. И в этом году у нас готовы загородные базы для отдыха на Кудашево и Марьяновке. И также наши оздоровительные комплексы на берегах Черного и Азовского моря. Мы планируем в этом году оздоровить в пансионатах порядка 7 тысяч трудящихся и членов их семей. И 4300 детей в наших детских оздоровительных лагерях. Спасибо. Парус и буревестник. Спасибо. Пане Анатолию, какие из локаций, которые вы перерахували, користуються найбільшою популярністю? Ну, я скажу так, що кожне підприємство, воно уклало договори із тими, які вже вивіреними оздоровчими таборами, вивіреними базою, які вже не перші їдуть. І сказати, говорити так, що це хтось десь краще або менше, цього говорити не можна, тому що вся компанія MedInvest, вона направляє на оздоровлення дітей якраз на ті оздоровчі табори, які належать підприємству. І так, загалом, от було сказано, скільки «АрселорМіттал», а загалом це буде оздоровлено тільки по оздоровчим таборам по міському комітету профспілки, десь 8600. А коли брати ще, і вони вже, до речі, працюють, Криворізький гірник, Бригантіна, ну і так далі, то десь ми плануємо, що це буде на підсумки в серпні місяця, ну десь близько 16-17 тисяч дітей будуть вивезені із екологічної зони шкідливої на берег Чорного Азовського моря. Спасибі. Ольга, у вас також є з чого обирати. Що обирають? Ну, ви перерахували декілька таких локацій, так, які користуються найбільшою популярністю. Це наші, звісно, оздоровительні комплекси на берегах Чорного і Азовського моря. Це пансіонат «Азов» і пансіонат «Алые паруса». На сьогоднішній день стоїмость цих путівок у нас диференцирована. И она состоит от 1360 вместе с проездом на одного человека до 1700 гривен. Это в целом на 10% больше, чем было в прошлом году. Та же самая ситуация у нас и по стоимости детских оздоровительных лагерей. Она у нас дифференцирована по заездам и по сменам. Если в июне она у нас в парусе стоит 805 гривен, то в летний период июля она стоит 1100 и в августе 900. Азовское море, это буревестник наш детский лагерь, он чуть-чуть ниже по стоимости. В июне это 605, 850 в июле и 660 в августе. В принципе, все-таки больше-менее доступно, так? Да, доступно. Пан Анатолий,
по кишені буде відпочити? Так, я думаю, так. Ну, ми завжди дивились на те, щоб діти, коли діти відпочивають, то батьки повинні бути спокійні і працювати на роботі. І вони, звичайно, йдуть на те, щоб діти не залишались на вулиці. І ця сума, дійсно, вона підйомна. І ніколи не було у нас, що це дуже дорого. Ну, звичайно, там дуже багато заходів, які проводяться в оздоровчих таборах. Ти бачиш, от я знову ж таки повертаюся до Арселор Мітала, то скажу так, що план «Сітка», ну, заходи, які проводяться з дітьми, вони не повторюються не тільки в зміні на 18 днів, а на протязі всього оздоровчого сезону. І бо дуже-дуже багато приділяється уваги і нашим вважатим, нашим вихователям, і ті люди, які ведуть кружки, студії і так далі. Це з великим задоволенням. Коли ми питаємо дітей, коли вони від'їжджають, значить, скажіть, ви хочете їхати додому, то я скажу, що це таке відсотків 70 кажуть ні. Ну, а ті, хто маленькі, та ще в перший раз, то вони, ну, звичайно, вони дуже-дуже скучають за батьками своїми, але вони кажуть, потрошки пробувати дома і знову сюди. Такий подвійний відпочинок, і діти відпочивають, і батьки трошки так, від точно. Дітей відпочивають, так? Чи всі об'єкти готові прийняти вже відпочивальників? Ну, я скажу так, що повернулася в п'ятницю наша технічна інспекція, яка перевірила всі оздоровчі табори, які знаходяться в Бердянську, в Лазурному, які знаходяться, ну, на берегах Чорного, Азовського морів. І треба сказати, що є зауваження, але невеликі зауваження. Не критичні. До 3-го числа вони будуть всі виконані, тому приписи віддані туди. Значить, ну, хтось краще зробив, хтось менше зробив, хтось різноманітніше фарби підібрав, хтось так, але все ж таки намагається сьогодні власники, розуміючи, що коли дитина здорова, коли вона відпочинок пройшла, то мамі не треба буде йти на лікарняний і знову ж таки і втрачати буде і підприємство, бо 5 днів буде за рахунок лікарняного, за рахунок підприємства. Та й так, він повинен, людина, яка приходить на роботу, подавати додаткову вартість. Це головне. Ольга, чи всі об'єкти готові? Всі. Перший у нас стартує буревісник, 3-го числа вже заїжджає перша зміна. Ви сказали про умови оплати, вони, в принципі, на приблизно такому ж рівні, так? Трошки-трошки виросла. У нас на підприємстві вона виросла рівно на 10%. Анатолій? Те саме, так. Да, і по всіх наших таборах. Отак 10% і не більше. Ну і знову ж таки калорійність, ну, дуже багато таких чинників, які треба обов'язково зробити все, щоб вони були виконані. І це і харчування, це і, ну, одяг, і всі пілотки, і, ну, дуже багато таких, ну, різноманітних заходів, які проводяться в оздоровчих таборах. Ну, я так думаю, що буде можливість і Рудані побувати там на місцях відпочинку, ви почуєте все це від дітей. За гарним дозвіллям дітей будуть стежити дорослі. Як з цим справи, як підбирався персонал? Ну, персонал підбирався так, якщо, наприклад, знову ж таки, я беру минулі сезони, то ArcelorMittal, знову ж таки, це я не забираю. Це, ми додамо. Їжу, да, не забираю, але таки, трьохденний семінар, який виїжджає, знову ж таки, ізольовано на базу відпочинку. Всі ті люди, які будуть працювати, і проводяться всі, так сказати, уроки як. І коли, ну, можливо, там дитина, ну, не дай Бог, там захворіла, там якісь там, ну, негаразди виникли з дома, дитина не звикла, вона хоче навіть втікти, і такі в нас були. І треба, от якраз оце, треба всі ситуації, які, можливо, можуть бути, мати місце, значить вони всі повністю вони готуються до того, щоб можна було дійсно спокійно провести цей здоровий сезон. Ольга, з персоналом дійсно все гаразд, так? Так, да, дійсно, ми з 1 февраля почали набор педагогічного і медицинського персоналу. На сьогоднішній день у нас вже всі штатні одиниці заповнені на всі зміни, готові всі їхати працювати з нашими дітками, дарити їм щастя, тепло і любов. Спасибі. Взагалі, скажіть трошки про культурну програму. Ви сказали, що буде таке різноманіття. Яке буде літо? Спортивне, культурне, яке ще? Я так думаю, що тут, мабуть, і не можна. Тому що, ну, будемо так говорити, що власники підприємств, вони перераховують на профспілкові комітети 0,35% від фонду заробітної плати. І вони виділяють куди? На культуру, на спортивні змагання і, звичайно, на оздоровлення. І тому, ну, це просто треба мати отаку план-сітку, подивитися. Бо діти не мають фактично вільного часу, щоб десь там побишкетувати.
працювати. Вони будуть зайняті. І дуже багато таких талановитих людей, які будуть ліпити, які будуть випилювати, які будуть там, ну, робити такі речі, що я дивуюся, що це зроблено руками дітей. Ну, головне, щоб поменше часу на інтернет було, так? У нас є інтернет-класи, обов'язково, якщо, наприклад, погана погода, їх треба дітей чим-то, а великі ж все-таки групи їдуть туди, і тому, значить, ну, вони сядуть і за комп'ютер, будуть і там працювати, ми все-таки йдемо вперед. Ольга, буде обрати, з чого дітям, як відпочити? Так. Да. Да, у нас очень много студий творчества. Это и хореография, это и туризм, это и спортивные, это и кулинария, и изучение английского языка, и туристические. У нас очень много именно студий творчества, где каждый ребенок может выбрать себе по желанию, где он может чему-то научиться, что-то узнать новенькое. Якісь складнощі все одно були певні такі? Робочі. Ви казали, що десь більше, десь менше готові були, так? Так, так. Ну, це знову ж таки, це технічна сторона. Ну, наприклад, якщо взяти наш Криворізький гірник, це називається він в Бердянську, то там дуже, там було, 3 роки тому було повалено дуже багато дерев, сотня дерев, і знову ж таки підсадили, і зробили новий стадіон, і багато вклали грошей, ну, на початку це було 5 мільйонів, і от зараз, коли технічна інспекція доповідала сьогодні, то дуже гарно, різноманітня фарб, і, ну, все зроблено для душі дитини, що вона прийшла сюди, і вона раділа кожній якісь там садові лавочці, якісь там доріжкам, пляжним зонам, тентам. Ну, дуже багато такого, щоб зроблено, щоб дійсно було красиво, щоб був відпочинок, і він достойний такий. Ми будемо так говорити, що приїжджають діти, зважуються, а потім, як вже відбувається, знову ж таки зважуються. І ми кажемо, що діти оздоровилися, значить, і набрали вагу, наприклад, ну, 3 або 4 центнера. У нас 30 секунд, Ольга, наостанок побажання відпочивальникам. Я думаю, що літо оздоровительне в цьому году запомниться для наших детей арселоровцев самыми яркими впечатлениями, которые им позволят в течение года не болеть, хорошо учиться, и мы их снова встретим в следующем году. Будьмо оптимістами, дякую. Після короткої паузи ми поговоримо про комунальні табори відпочинку. Дочекайтеся. Ракурс триває. Про табори відпочинку ми будемо говорити з головними спеціалістами управління освіти і науки, виконкому, міськради Оленою Бородавкою та Галиною Матежинець. Шановні, доброго вечора. Отже, скільки у нас комунальних таборів відпочинку? У нас 3 комунальних табори оздоровлення та відпочинку. Це Прилуда, Криворіжжя і табори, якими займається безпосередньо управління освіти і науки. Це дитячий оздоровчий табір «Слава», комунальний позашкільний заклад, та комунальний позашкільний заклад дитячий оздоровчий табір «Сонячний». Всі діти у нас можуть оздоровитися? Ну, ми кажемо так, найбільш ті, хто потребує. Також у нас будуть функціонувати пришкільні табори, так? Звичайно, станом на сьогодні, оперуючи інформацією, наданою відділами освіти виконкомів районних у місті рад, у нас буде працювати в літній сезон у першу і другу зміну 116 пришкільних таборів, у яких за заявами батьків, на сьогодні ми маємо також таку інформацію, буде відпочивати, тому що ми організовуємо на базі пришкільних таборів не оздоровлення, але організовуємо дозвілля та відпочинок дітей, більше 17 тисяч учнів та учнівської молоді. Яким буде це дозвілля у наших таких дітей? Різноманітним? Звичайно, робота тимчасових таборів відпочинку з даним перебуванням буде організовуватися в першу чергу з урахуванням ресурсів районів та міста. Діти матимуть змогу відвідувати заклади, комунальні заклади культури нашого міста, басейни, виставки, вистави, ну і так далі. Звичайно, крім цього, будуть працювати і пришкільні та позашкільні навчальні заклади. Організована на базі навчальних закладів, тобто на базі шкіл, буде організована робота гуртка одного дня, організована позашкільними закладами в усіх районах міста. Організовуються тренінги. Вже на сьогоднішній день сплановано заходи спільні із структурними підрозділами як районних виконкомів, так і нашого міського виконкому Криворізької міської ради. Крім цього, в цьому році ми залучаємо волонтерів-ігротехніків, ми залучаємо лідерів-старшокласників, хоча це позитивна тенденція, яка вже не можемо сказати, що придумана лише цього року. Вона має своє продовження цьогорічної кампанії літньої. Що можна ще додати? Хочу сказати, що
В цьому році до нас звернулася наша патрульна служба. Вони пропонують проводити заходи за їх участю також на базі позашкільних закладів. Можливо, декілька слів, користуючись нагодою, про роботу пришкільних таборів. Розпочинають вони свою роботу з перша зміна з 1 червня по 21 червня. Друга зміна відкривається 26 і завершиться 14 липня. Режим роботи таборів з 8 до 14 або 14.30 – це табори з дворазовим харчуванням, тобто це сніданок, обід. Таких таборів у нас 91 і табори, які будуть працювати з 8 до 17.30 або до 18 години, де, крім того, що організовано сніданок, обід, підвечірок і денний сон для учнів перших-четвертих класів. Вартість харчування рекомендовано управлінням освіти не перевищувати 25 гривень. Діти не схуднуть? Я думаю, ні. Забезпечено добре харчування, обов'язково воно відповідає всім нормам і нормативам. Вже затверджене двотижневе меню, вже разом із працівниками, із фахівцями Держпродспоживслужби здійснено об'їзди всіх таборів, які претендують працювати у першу зміну. Тому таких зауважень немає. І все тримають на контролі відділи освіти, звичайно, управління освіти і науки. Дякую. Олено, насправді дозвілля буде нормальним у дітей, які поїдуть відпочивати? Я вважаю, що не просто буде нормально, воно буде чудовим. Тому що ми підійшли до цього в цьому році дуже змістовно. Ми залучили дуже велику кількість і волонтерів, і громадських організацій, і благодійних фондів, які нам дали допомогу і в організації саме фахівців. А це майже головний чинник того, щоб те дозвілля було змістовним та цікавим. І ми зробили все для того, щоб зміна одну на одну не була похожа. В двох таборах, яким займається саме управління освіти науки, ми підготували і в цьому році педагогів організаторів, і дуже багато зробили, щоб ця програма цього року відрізнялася від минулих років. Ви сказали, що багато волонтерів, громадських організацій, дійсно їм просто цікаво допомагати, розважати дітей, так? Їм не просто цікаво, у нас є спільні проекти, завдяки чому ми залучаємо до роботи не лише дітей звичайних, особливих дітей. Наприклад, в нашому таборі, дитячий заручий табор «Слава», буде в цьому році працювати корпус «Міру». І вони залучають з собою волонтерів саме Сполучених Штатів Америки, які прийдуть до нас не лише з знаннями англійської мови, а з програмами формування здорового способу життя, подолання шкідливих звичок та формування свідомого ставлення до розвитку своєї майбутньої родини. І крім того, ми сьогодні можемо пишатися тим, що ми виграли спільний проект, завдяки чому ми підготували двох фахівців, які вже сьогодні від'їхали в Сполучені Штати Америки, навчаються навичкам роботи з родинами, які виховують дітей з аутизмом. І завдяки цьому ми працюємо другу зміну з дітьми з особливими освітніми потребами. І у нас майже більше 150 дітей. Це будуть діти, які отримують допомогу з різними проблемами виховання, але це буде робота фахова і за допомогою саме коштів благодійних фондів і волонтерів в тому числі. Дякую. У нас взагалі яке буде літо для дітей? Спортивне, культурне? Можна якось такий один епітет підібрати чи не можна? Цікаве, яскраве, змістовне, ви правильно говорите. Я б хотіла ще, можливо, декілька слів сказати, що робота тимчасових таборів з даним перебуванням, ми вже казали, що вона буде змістовна, але крім того, що вони будуть працювати за своїми програмами, у нас працює 10 мовних таборів у цьому році, 6 із яких виграли міжнародний проєкт GoCamp. Туди запрошують волонтери. І якщо управлінням освіти було рекомендовано єдиний термін відкриття таборів, то мовні табори, відповідно до цього виграного проєкту, вони вже відкрилися від сьогодні. І чим цікаво, що працюють волонтери-іноземці, тобто носії мови. Я думаю, що це також позитивний і достойний досвід роботи. Я додам ще, що в таборі дитячого заручного табору «Слава» працює літня школа Олімпійського резерву, до складу якої війшли переможці Малої академії наук, олімпіад з різних предметів, і в рамках цієї програми будуть працювати теж мовні направлення, і теж будуть працювати представники англомовної країни. Тобто ми теж працюємо над цим. Так. Я хочу ще додати, що на цьому році дитячий заручний табор «Сонячний» відмічає свій ювілей, 70 років з дня свого заснування. І ми дуже вдячні на даний час, тому що міська влада зберегла цей табір, і протягом 70 років він надає змогу мешканцям Кривого Рогу відпочивати. І, наприклад, в цьому таборі дуже велика увага приділяється саме формуванню спортивного способу, здорового способу життя. Тут працює великий табір велопрокату, і ми працюємо над засвоєнням стежин Криворізьких наших територій і Кривоградських. Тобто ми засвоюємо саме цікаве, що дає нам взагалі життя. Будемо ростити чемпіонів?
Так. Звичайно, хотіла б також ще декілька слів. Маємо позитивний досвід роботи літньої біологічної школи. Під час роботи дитячих таборів вже поступили заявки і вже організовано, складено план роботи даної школи, яка відкриється на базі станції юних натуралістів Покровського району. Туди залучаються учні Довгинцівського, Саксаганського, Металургійного та Покровського районів, близько 100 чоловік. Вони будуть проходити не лише, так сказати, польову практику, вони працюють і співпрацюють з нашим ботанічним садом, із кафедрою біології Криворізького державного педагогічного університету. Діти матимуть змогу моніторити урбанізоване довкілля нашого промислового міста, вивчати сквери, парки, пташине різноманіття нашого міста. Тобто дуже цікаві такі моменти також заплановані. Я хотіла ще додати, що велику увагу приділяється саме створенню умов безкоштовного оздоровлення дітей нашого міста. І взагалі два табори за час літній, який буде працювати вчителі зміни, оздоровлять в цьому році 3100 дітей, але деяка частина путівок ще додається за рахунок, може, якісь діти чи захворіють, не дай Боже, або десь якісь відбудуться у власному режимному моменті. І взагалі це безкоштовне оздоровлення в цьому році буде спрямовано на підтримку саме тих людей, які сплачують податки, по першу чергу. Тому що це перша зміна для дітей обдарованих. Це діти, як правило, батьків, які працюють в нашому місті, які створюють, ну, скажімо так, ті умови, завдяки чому взагалі існує наше місто. Четверта зміна – це буде зміна для дітей спортивних. І, як всі знають, Криворіг – це місто спортивних активістів. І тому ми дуже пишаємося тим, що четверта зміна, вона теж буде працювати завдяки тому, що перерахували кошти, знайшли додаткові кошти для оздоровлення саме цих дітей. Батьки взагалі охоче відправляють дітей відпочивати? Взагалі, чим далі, тим більше. Ми підрахували в нашому місті, ну, взагалі, пільгова категорія на даний час – це 14 тисяч дітей. Плюс це обдаровані діти ще 2 тисячі, це спортсмени ще більше 1,5 тисячі. Тобто це та велика громада людей, які мають право на оздоровлення. Тому у нас існує певні проблеми для того, щоб кожна дитина протягом якогось періоду часу отримала хоча б раз 3 роки путівку. Але діти обдаровані, вони відпрацьовують на цю путівку майже практично кожним днем своєї праці пощоденної. Тому є в нас проблема саме в тому, щоб організувати так, щоб нікому не було образливо, що саме в цьому році дитина не попала. Хоча всі, хто хоче фактично і мають для цього умови, вони, як правило, отримують путівку. Коли взагалі почали готуватися до, скажімо так, нового сезону, як кажуть, санчата потрібно готувати заздалегідь? Ну, ви абсолютно праві, тому що, мабуть, тільки літо закінчується, ми починаємо вже говорити про новий літній сезон. Ну, говорячи про комунальні заклади, моя колега, мабуть, мене підтримає, що це дійсно починається вже з вересня, планується і проводиться відповідна робота. А говорячи про пришкільні табори, ми починаємо десь, ну так, вже кропітка робота з лютого місяця. Вивчаються запити, побажання батьків про те, де, в який спосіб діти будуть відпочивати, яка кількість дітей, організовуються загони, коригуються відпустки педагогічних працівників, соціальних педагогів, організаторів, щоб попередити вихід цих людей в один і той же час у відпустку і цим не порушити, скажімо, ті плани, які... Щоб люди також просто відпочили. Щоб люди також відпочили. У нас не виходить відпочивати. У нас табір готується майже з січня місяця, коли йде, скажімо так, підтримка тої бази, яка не працює тривалий час. А потім вона повинна запрацювати, вона повинна оживитися. І дуже великі кошти в цьому році вкладено саме в оновлення матеріальної бази. Наприклад, в Славі дуже велика увага була приділена саме озелененню території, приведення до нових сучасних умов і спортивних майданчиків, і прилегову пляж на території, оновлені корпуси, проведені взагалі майже всі корпуси, вони оновлені, придбана і нова меблі, і нова білизна. У сонячному відремонтовано дах у звичайному приміщенні, де проводяться всі масові заходи. Тобто приділена максимальна увага до того, щоб дитина перебувала в безпечних умовах, і вона отримала від оздоровлення максимальне задоволення і, Оздоровилася на 100% точно. Я хочу ще сказати, що... 30 секунд, будь ласка. Що дозвілля – це добре, але головна задача – збереження життя і здоров'я дітей. Тому основні і головні заходи, звичайно, і управлінням, і відділами освіти якраз акцентуються на даних питаннях. Що можна побажати нашим дітям? Здоров'я. Здоров'я, нових вражень, нових знайомств. Велике вам спасибі. Дякую за розмову. Будемо сподіватися, що відпочинок Криворізької Малечі буде насиченим і цікавим. На все добре. Після паузи на рекламу ми повернемося до студії.
До нас завітали двоє гостей. Це Олександр Ступак, голова міського спорткомітету, та Оксана Мельник, заступник директора з виховної роботи КСШ номер 71. Шановні, доброго вечора. Доброго вечора. Оксана, знаєш, що на базі 71-ї школи також буде табір, і він буде особливий. Чому? Да, лагерь действительно будет особенный. Это будет не просто лагерь, а это будет языковой лагерь. Мы уже не первый год практикуем языковой лагерь в нашей школе. Вот, он обусловлен тем, что в нашей школе изучаются иностранные языки. И детям, чтобы попрактиковать летом языковые умения, мы проводим летний языковой лагерь. Следует отметить, что эта идея уже родилась давно, и у нас проходят занятия не только на английском языке, а также на испанском, немецком и французском языках, те языки, которые изучаются в нашей школе. Но особенность занятий в том, что они проходят в языковой форме, то есть дети получают практические применения знания языку. С кем они будут спілкуватися? Кто будет особливым гостем? В этом году мы принимали участие в международной программе GoCamp и выиграли грант. К нам едет волонтер из Америки, Адам. Завтра он уже будет в Кривом Роге, и завтра уже будут первые занятия проходить в рамках этого проекта. Это необычный проект, он имеет несколько направлений. 6 школ из нашего города выиграли этот проект, наша в том числе. И одно из направлений, которое выбрала наша школа, это гражданское образование. То есть цель этого проекта – школа становится экспериментальной площадкой для внедрения новых технологий обучения, преподавания. Вот. А также цель этого проекта – это создание уже детьми проектов по гражданскому образованию. Вот. Это и знание законов, и политических систем. То есть как бы в школе будет строиться новое государство, детское государство. И поэтому темой этого смены нашей лагерной мы выбрали «Страна счастливых детей». Это будет проходить при поддержке преподавателя, который приедет к нам завтра, а также при поддержке наших учителей английского языка, которые непосредственно будут писать с детьми и создавать проекты по гражданскому воспитанию. Спасибо. Олександре, відпочинок має бути ще й спортивним, так? Yeah. Він буде спортивним у наших дітей? Обов'язково. Тому що всі ви знаєте, що навчальний рік закінчився, почалися канікули, а діти, як ви знаєте, люблять фізичну культуру і спорт. В нашому місті будуть при наших дитячих спортивних школах, комунальних 10 школах, буде організовано 11 пришкільних таборів відпочинку, тобто для наших спортсменів. Два табори будуть в ДСШ номер 1, і в кожній школі наступній буде по одному табору. Першу зміну буде працювати 11 змін, другу зміну буде працювати 4 табори. Треба сказати, що наші дитячі спортивні школи, вони в кожному районі місця, ну, міста є, ну, якби центрами фізичної культури і спорту для всіх мешканців нашого району. А тому діти, вони, ну, з повагою відносяться до змагань, тому будуть, ну, в літній період оздоравлюватися. Хотів би відмітити, що в кожному районі міста перед цим, як починається оздоровчий період літній, була проведена відповідна робота на протязі 2 місяців по підготовці наших спортивних майданчиків. Ми всі розуміємо, що основна маса дітей залишається в місті, а тому наші пришкільні майданчики, майданчики спортивних шкіл, майданчики спортивних клубів, вони проводились в належний чин. Тобто в кожному, ну, комітету, ну, спільно з райвиконкоми проводилась перевірка дислокації минулорічна наших майданчиків. Особлива увага приділялася нашим майданчикам, які були збудовані в наших мікрорайонах міста. Тобто ці майданчики, ну, перевірялись на конструкцію, перевірялись на технічний стан їх, а також фарбування. Ми розуміємо, що дітки вечірні, особливо в ранковий час і вечірній час, вони повинні займатися спортом. І вони залюбки йдуть на ці майданчики. Маємо надію, що ця, ну, робота буде проводитись в хорошому організаційному рівні. Для цього в кожному районі міста були, ну, розроблені положення спартакіад. Спочатку це спартакіади пришкільних таборів, а потім спартакіади будуть юність. Тобто в червні місяці, коли закінчиться робота пришкільних таборів і в середині липня, то в серпні місяці буде продовжена робота на цих майданчиках і будуть організовані спартакіади за місцем мешкання «Юність 2017». Дякую. Оксана, але ж мовою єдиною, що ще підготували дітям цікавого? Конечно же, занятия по английскому языку – это не одно увлечение в нашем лагере. Але головне. Да, это главное. А главным, конечно, все равно для детей является это развлекательное воспитательное мероприятие и час спорта, который у нас запланирован.
Так как мы выбрали себе тему «Страна счастливых детей», то каждый день мы будем путешествовать. У нас будет город танцев, город киноискусства, город туризма, город искусства, когда мы будем проводить арт-фестиваль «Украина скликает друзів». Этот час запланирован в рамках режима работы нашего лагеря. Также спорт тоже является, без спорта детям никуда, неотъемлемой частью нашей работы. Поэтому у нас уже завтра будет в лагере открытие лагерной спартакиады. Вот, и в рамках лагерной спартакиады будут проводиться всевозможные соревнования по разным видам спорта, вот, в зависимости от возрастов детей. Взагалі, от можна підсумувати, в принципі, рік так навчальний. Чим можна пишатися 71-й школі? Этот учебный год, как и предыдущие годы, был для нашей школы плодотворным. В нашей школе много победителей олимпиад областного уровня, победителей конкурсов защиты научно-исследовательских работ Малой академии наук. Но основным достижением, я так считаю, являются не только олимпиады, это прежде всего успех каждого ученика и успех учителя, который привел ученика к успеху. Также в этом году мы принимали участие в 8-м всеукраинском конкурсе «Моральный вчинок» и заняли второе место в правовом направлении. Руководителями этого проекта являются учитель правоведения Кирюха Екатерина Игоревна и украинского языка и литературы Мильченко Ольга Сергеевна. Также в этом году у нас очень хорошо в школе развивается школьное телевидение и школьная пресса, и мы ежегодно принимаем участие. Буквально 22 мая наши дети приехали с всеукраинского конкурса, где тоже стали победителями. Конкурс называется «Пресс-весна на Днепровых схилах», где представляли видеосюжеты нашего школьного телевидения. То можливо, майбутні колеги там вчаться у вас, так? Так, да, можливо так. Вот. Также мы принимаем участие в конкурсе международном «Юнтелы Пресс». И наша газета «71 километр», которая существует в школе уже около 10 лет, в этом году заняла второе место. Ну и основным нашим достижением, я так думаю, это будет большой плюс для здоровья наших детей. Мы стали победителями конкурса «Город нашими руками». И буквально в июне месяце на территории нашей школы будет построена новая волейбольная площадка, где могут потом играть в волейбол дети не только нашей школы, а также дети микрорайона Сухая Балка. То есть вот такие интересные у нас достижения в этом учебном году. Дякую. Олександре, ми підбили підсумки для школи навчального року. Яким у спортивному плані був рік взагалі для міста? Ну, 2000 навчальний рік. Навчальний саме рік. Маємо. Ну, також хотілося б відмітити, що в цьому році наші юні спортсмени на ура прийняли пропозицію, ну, якби нашого міського голови Юрія Григоровича Вілкула, коли в нашому оздоровчому таборі «Слава» четверта зміна буде спортивна. Це вперше буде з 2017 року. Тобто наші спортсмени, кращі юні спортсмени, відпочивали в ті роки в першу зміну, в червні місяці, там, ну, може було їх там 180, ну, в залежності від року. То в цьому році, тому що дійсно наше місто – це місто спортивне. У нас більше 130 тисяч населення займається фізичною культурою і спортою. А от цілеспрямовано спортивною діяльністю займається 28 тисяч. Із них це більше 18 тисяч – це молодь від 6 до 18 років. І тому ця четверта зміна, туди поїдуть кращі наші спортсмени, які досягли значних результатів на міжнародних змаганнях, всеукраїнських і обласних. І це для наших спортсменів, особливо в серпні місяці, перед початком в серпні, в жовті почнуться п'ять змагань, чемпіонати України, Кубки України, то це якраз відпочинок в здоровчому таборі «Слава» для наших ведучих спортсменів, юних спортсменів. Це дасть змогу їм покращити свої спортивні результати і прославляти дійсно наше місто. І щоб сказати, кожного року всі ви знаєте, що от щорічно обдарована молодь наша відзначається міським головою, відзнакою міського голови. То треба сказати, що більше половини з цих 200 чоловік, ну, 200 юних нашої молоді, це більше, ну, 6% це наші спортсмени. От в минулому році із 200 чоловік 70 це були спортсмени. Тому дійсно місто наше спортивне, і ця четверта зміна дасть змогу ще краще нашим спортсменам тренуватися. І відпочити, і відпочити, і тренуватися. Це спортивне затишчя, ну, як би кажуть, що от літом, да, але у наших спортсменів юних нема навчання, але є тренування. Тобто цей період, літній період, вони, у них тренування буває і по три рази на день, і по два рази на день. Тобто вони за літній період набирають свою загальну фізичну підготовку, покращують. Спасибі, Оксана. Ви сказали, що програма буде така насичена, різноманітна. Вчителі готові?
вчителі готові і готов также отряд волонтеров. Отряд волонтеров – это десятиклассники, которые проходят языковую практику на базе школы, то есть на базе пришкольного летнего лагеря. Они закреплены за отрядами и будут проводить совместно с преподавателем из Соединенных Штатов Америки занятия по английскому языку. То есть для детей это тоже будет языковая практика. Вот. Такую практику мы проводим уже не первый год, и она очень полезна для детей не только в плане развития их языковых способностей, а также очень полезна для развития организаторских способностей. Дети приобретают в себе новых друзей в лагере, вот, узнают много интересного и умеют сами быть потом уже лидерами, то есть проводить соревнования, конкурсы с детьми более младшего возраста. Якась вікова диференціація є? В лагере у нас дети с 1 по 8 класс и 10 класс. И занятия по английскому проходят для всех детей. Единственное – это условия программы, по которой мы работаем в проекте GoCamp. То есть там волонтер будет проводить занятия только для детей 5, 8 и 10 классов. Ну, уже у них есть такая база непогана, да, так? Потому что у них уже есть база. Но, опять-таки, может быть, я повторяюсь, цель этого проекта не создание языка, не преодоление языкового барьера, а прежде всего это обмен культурами. Вот. Прежде всего, это развитие у детей лидерских качеств, организаторских способностей. Вот на это направлена реализация программы GoCamp. Ви кажете, вивчають французьку, іспанську, німецьку. Яка найбільш популярна? Англійська, так? Популярная английская, и также очень популярная в нашей школе это и немецкий язык, и испанский. Испанский, наверное, потому что он только изучается в нашей школе в городе. Вот. И, конечно, ежегодно у нас высокие результаты участия в олимпиадах по испанскому языку. И наши дети потом продолжают обучение, учатся в Испании. Вот. Немецкий язык тоже набирает обороты. Наши дети в этом году принимали участие по программе Гёте-института, сдавали международные экзамен, уже шестиклассники получили уровень B2, то есть это неплохой результат для шестиклассников. Вот. И в лагере мы продолжаем практиковать тоже проведение занятий на этих языках. Дякую. Наостанок, Олександре, що можна побажати спортсменам і не лише спортсменам в літній період? Саме головне – це відпочити, мирно небо над головою, ну і щоб було здоров'я. На те воно і літній період, щоб дитина набралася сил перед новим навчальним роком, перед новими спортивними досягненнями. Це саме головне. Велике вам спасибі, дякую за розмову. Після останньої паузи на рекламу ми повернемося до ефіру. Дочекайтеся, буде цікаво. Ракурс виходить на фінішну пряму. Останню частину програми ми проведемо разом з Ігорем Лашиним, директором Криворізького міжнародного аеропорту, та Іриною Власенко, власницею турагентства. Доброго вечора, шановні. Пане Ігоре, розпочнемо з вас. Чим живе зараз наш аеропорт? Аэропорт сегодня вступил в стадию летнего сезона навигации по отправке криворожан на курорты Крыма. Крыма? Не Крым, извините, курорты Турции. Крым закрыт, поэтому летим в Турцию, потому что Крым закрыт. И в этом есть направление большой спрос, может быть, даже его на уровне, сказать, можно ажиотажа. В том году, на данный момент, мы выполняли всего лишь навсего один рейс в неделю с туроператором TPG, авиакомпанией «Браво». Какие зараз тенденции? А сейчас мы с сегодняшнего дня выполняем 4 рейса в неделю с 100% загрузкой. Об этой ситуации может предупредить предварительно туроператор компании «Ира». Ира, у нас есть такой бум на відпочинок? Да, действительно есть. Вот сегодня, не дам соврать, менеджеры сидели в онлайне и пытались словить даже места, потому что места закрылись на второе число. Это редкость такое, как для нашего города. И мы очень рады, что Кривой Рог развивается. И сейчас 4 рейса в неделю, что дает возможность нашим горожанам путешествовать в Турцию и получать удовольствие действительно от того отдыха, который предоставляют турецкие курорты на сегодня. Які у нас взагалі тенденції? Де хочуть відпочивати? Криворіжці, де можуть? Смотрите, ну, как бы понятно, что есть разные спросы. Основной спрос сейчас, так как есть рейс с Кривого Рога, да, соответственно, люди хотят лететь в Турцию, пробовать, тем более цены достаточно лояльны, приятны для
отдыха. Это основная масса, это Турция. Также у нас сейчас есть автобусный тур из Кривого Рога в Болгарию. Это более бюджетный сегмент, как бы он интересен, будем говорить, тем людям, которые отдыхали в Крыму. Вот есть возможность болгарские курорты посетить. Если мы говорим о европейских курортах, сейчас очень много интересных программ по Италии, по Португалии в последнее время. Франция пользуется спросом на лето, как экскурсионные программы. Испания – это вообще любимые курорты для отдыха летом наших криворожан. Я правильно розумію, що перш за все хочуть побувати на морі? Да, это действительно, потому что все люди трудятся круглый год, и, конечно же, в первую очередь отдых ассоциируется с морем, с отдыхом, действительно, получением солнечных ванн и ни о чем не думать. Это как бы есть такое, да, это отдых на море в первую очередь. Дякую. Игорь, у нас не только криворижцы летают, так, за аэропорту? Да, на сегодняшний день у меня есть жесткая статистика, которую я периодически отслеживаю, все-таки, что мы отлетали в том году и с чем мы вступили в этот летний сезон. Ну, вот сухие факты. Если в том году за полгода полета мы отправили 9 тысяч пассажиров, это были летали только Турция, один раз в неделю, да, и Шарм-эль-Шейх, Хургада, который мы включили в ноябрь-декабрь месяц. На сегодняшний день мы за январь, февраль, март отправили там 2 тысячи пассажиров, это было ни о чем. Март мы уже отправили 3 тысячи пассажиров. И апрель месяц, и май месяц мы также отправили 3 тысячи пассажиров. Комбинация сложная, но она меняется. На сегодняшний момент, вот сейчас последние две загрузки, я отслеживаю тенденцию, что полетели больше криворожан. Что если до этого мы грузили из Запорожья и Днепропетровской областей, то есть из городов-миллионников, которые мы забирали с того рынка, хотя в этих городах есть свои аэропорты, но благодаря нашим туристическим агентствам, которые включились наконец-то серьезно по сравнению с тем годом, который мы там, ну, не сказать, что там провалили, завалили тот сезон, а было недоверие все-таки, что не полетит аэропорт, не полетит возможности туроператора, не продадут билеты, не полетит авиакомпания, которая в эту ситуацию вписалась уже там второй раз. И в конце концов, вот когда было все отрегулировано, мы точно знаем, понимаем, мы имеем прогноз, что сегодня и куда летает. Вот я завтра знаю по завтрашнему рейсу, по авиакомпании там TPG, браво, с Запорожья летит 8 человек. Из Днепропетровска 14 человек, и все остальные летят криворожане. Ну, еще Кропивницкий подтягивается, там 2 человека. А до этого зимний сезон мы отлетали, мы грузили там 30 пассажиров из Запорожья, там 70 из Днепропетровска, и все лишь на все там 50% из этого ситуации летели криворожане. Сегодня тенденция резко изменилась, именно в лучшую сторону, что сегодня, в конце концов, криворожане поверили, и благодаря этому усилия тех агентств, которые существуют сегодня в Кривом Роге, их сегодня там на уровне 60, и благодаря тому, что включился новая авиакомпания и туроператор. Если мы раньше выполняли рейсы в Анталию только с туроператором TPG и с авиакомпанией «Браво», то вот месяц назад пришел новый туроператор «Джойнап» и авиакомпания «Анда». И также у нас сегодня в пакете предложений есть, мы можем криворожанам предложить также все-таки улучшение комфорта и право выбора и возможностей. И с 21 числа в пакете предложений нашего есть вылет на курорт Батуми, это Грузия, это с туроператором TPG, и с авиакомпанией «Браво» туроператором. Мы можем полететь в Бургас, в Болгарию. Мы начинали 2 года назад с авиакомпанией «Браво» туроператором, и у нас есть тенденция продолжения. То есть мы даем возможность права выбора нашим криворожанам все-таки сравнить еще не только там Турцию, хотя сегмент очень сегодня привлекательный, он насыщенный, он самый востребованный. Вот, туроператор знает эту ситуацию. Взагалі така співпраця з аеропортом, вона плюси свої має, так? Да, очень. Ми всіми, говорится, силами будемо підтримувати наш аеропорт, тому що для нас це інтересно, щоб город розвивався, було більше рейсів. І якщо дійсно вот підтвердяться наші рейси, які в стадії підписання, я так розумію, буде взагалі замечательно, тобто у всіх людей нашого города будет возможность увидеть еще, кроме Турции, тоже Болгарию, Грузию. Я думаю, что это хорошая тенденция для развития нашего города. Дякую. Скільки взагалі у нас криворіжці воліють витрачати на відпочинок? Ну, значит, где-то
от 350 до 700 доларів на чоловіка от, тратять наші криворожці на отдых. Родинами літають одні з дітьми, як це відбувається? Очень 80% людей – це, звісно, сім'ї, тому що діткам, як нікому, необхідний відпочинок літом. Летом каникулы. Ну и также есть вот 20% это там, где молодежь, просто семейные пары без детей. То есть вот такая статистика на сегодня. Дякую. Пане Игоре, в плане финансов, насколько выгодно летать? На сегодняшний день однозначно летать выгодно с аэропорта своего местного. Подтверждение этих моих слов, факты. В Днепропетровске есть свой аэропорт. И он областной. В Запорожье есть свой аэропорт, и он областной. Но жители этих городов прилетают, приезжают на вылеты к нам. Для этого мы занимаемся постоянно улучшением сервисного обслуживания пассажиров в нашем аэропорту. Вот в этом году было установлено электротехническое оборудование по обогреву залов прилета, потому что до этой ситуации аэропортом никогда за последние там, 25 лет в той стадии не обогревался. Мы сегодня закончили реконструкцию там, чтобы комфортно пассажиров было в зиму. На сегодняшний день я также смотрю, как руководитель предприятия. Для меня сегодня уже зима начинается этих полетов. Что завтра, чтобы содержать полосу в том надлежащем состоянии, да, это нужна там аэродромная техника. Мы сейчас занимаемся реконструкцией там, да. Занимаемся реконструкцией там крыш, которые там раньше никогда за время существования аэропорта, там крыша в гостинице, она там тоже там не крылась, не прикрывалась. И сегодня, чтобы улучшить условия как пассажиров, так и для отдыхающих экипажей, которые сегодня там у нас по прилету смена экипажей была, и мы их размещали в гостинице города Кривого Рога. Мы хотим предоставить эти условия, чтобы пассажиры могли, приезжие в Днепропетровское, Запорожье, там в ночь приехать, удобно разместиться. Мы начинаем ремонт нашей гостиницы, и мы также начинаем реконструкцию крыши аэровокзала, который тоже требует там своего внимания. В общем, аэропорт живет своей жизнью, он готовился и к летней навигации. Сегодня сейчас у нас меньше-больше в том достойном порядке, когда вот были ваши коллеги и снимали там начало этой ситуации, что у нас сегодня есть показать. Сегодня намного комфортнее, выгоднее, наверное, потому что любая поездка в тот же Киев, да, по этим дорогам занимает, ну, там, 8-9 часов, там, еще плюс на переезд одного аэропорта в другой, то есть это полдня у человека вылетело. Сегодня те криворожане, которые вылетели из нашего аэропорта, они приходят со знаками благодарности, там, нашим службам, которые вовремя встретили, отправили, там, разгрузили, погрузили багаж. У нас сегодня корректно работают таможни и пограничники. Пользуясь случаем, можно сегодня поздравить работников таможни с Днем таможни, которые они принимают непосредственное участие в нашей, ну, в отправке пассажиров. Вчера был День пограничника. Тоже мы поздравляем наших коллег. Это наша единая семья, единое целое, благодаря которому работа аэропорта и благодаря всем смежным работая службам синхронно, мы можем предоставить все-таки качественный регулярный вылет из нашего аэропорта. Дякую. Нашим криворожанам. Дякую. Ірино, які основні вимоги є у криворіжців до відпочинку? Що основне їх непокоїть? Ну, как правило, ну, нельзя так сказать, что их что-то беспокоит. Есть, на чем акцент роблять? Вот, это будет правильно, потому что отдых – это прежде всего радость. И что обычно критерием является? Это, как правило, инфраструктура отеля. Что предлагается, если это семьи с детьми, то значит это что для деток, какие клубы есть, как, насколько далеко отель находится от пляжа, что входит в стоимость системы all-inclusive, полюбившуюся нашим туристам. Как бы вот это основные такие моменты, плюс какая развлекательная программа. Плюс как кормят, бывает интересуется даже как кормят, что там дают на ужин, какие есть, какие спиртные напитки тоже, потому что это отдых, и как же без спиртных напитков. Ну, в основном это все-таки для деток, акцент на детках. Если едут родители с детьми, то это пляж и какие развлечения для детей есть в отелях. Вот эти новости с безвизом, они вам работы додали? Смотрите, ну, как бы нет у нас такой... У нас постоянно загрузка, образно говоря, 8 часов мы работаем. Предложения разные, так, чтобы сказать, что есть какая-то большая загрузка. Сейчас загрузка в любом случае в связи с летним сезоном, так как уже школа закончилась, и отдыхающие... Ну,
по крайней мере, родители с детьми это уже активно планируют, покупают свой отдых. Вот в этом как бы больше работы добавилось, да. Дякую. Пане Ігоре, наостанок ваші прогнози. Криворіжці будуть відпочивати? Які перспективи? Да, однозначно, что этот сезон нам может показать все-таки по сравнению с тем сезоном, что у нас было. Да, у нас сегодня есть ну, улучшающие тенденции к тому всему, а по тем параметрам, которые я сегодня назвал, что если мы совместно с нашим горосполкомом подтянем те сегменты, которые были в сервисе недостающие, да, там были вопросы там с обслуживанием на перроне самолета, да, мы их сегодня подтягиваем, мы неустанно занимаемся там с транспортным делом, с курирующим зампредом, да, то есть вопросы там обеспечить авиакомпаниям по прилету самолета там агрегат воздушного запуска, которого там не было в аэропорту, да, мы там ее сейчас пытаемся решить, да, туалет-сервис, это те специальные машины, которые обслуживают самолеты у нас на перроне, да, и благодаря этим, когда авиакомпания видит, что аэропорт все-таки соответствует и техническое его оснащение подтягивается, ну, мы не будем говорить, что там к Борисполю, но вместе с тем те минимальные услуги, которые должны быть в аэропорту при обслуживании международных рейсов, мы их подтягиваем. И благодаря этому ситуация авиакомпания обращает на нас внимание. Мы будем сподіватися, что все у нас будет гаразд. Велике вам спасибо за розмову, насиченого вам літнього сезону. Ракурс завершено. Завтра в цій студії працюватиме Дар'я Ворона. Вона поговорить про іншу літню тему, на жаль, менш приємну – алергію. Сьогодні для вас працював Олег Ендріксон. Бережіть себе.